задом на хуты, якщо буде камінчик, значить ви сяй впадеш, так? Так. Вон, дивіться, а ще собака такичка. Да. Тоді, коли ми доспівали, Еней розказує свій вірш. Да. І ми ще приходимо, тут собака. Дозвольте закрити. Заходьте. Що співає? Добрий день. Добрий вечір. Проходьте, Коляда іде всім дари везе святий вечір. Добрий вечір. Всім дари везе нам слово каже святий вечір. Добрий вечір. Всім слово каже, що вже світ сяє, святий вечір. Добрий вечір. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечір. Добрий вечір. Відчиняй двері, бо твій князь їде, святий вечір. Добрий вечір, бо твій князь їде, молоду бере, святий вечір. Добрий вечір, молоду бере, обдаровує, святий вечір. Добрий вечір. Ми ж тебе, господарю, та й не полишаємо, святий вечір. Добрий вечір, з новим роком, та й поздоровляємо, святий вечір. Добрий вечір. Ой, молодці! Ой, любенькі! Чекайте, бабу Катю, чекайте, чекайте. Так, а ну бабу всі. Катю, зачекайте. Секунду, бабу Катю, секунду. У нас ще програма. Ще програма. Це небо вкрите зірочками. І одна із них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю миру і добра. От, спасіба. Хай Господь вас береже. І білий дягло цілу скриню любові, щастя принесе. Ой, молодці, ой, любеньки. Хай колядочка лунає і сніжок вас посипає. Помара буде найдотепний, а як чортик, то вертепний. Радість най буде взаємна зустріч, лише приємна. Настрій, звісно ж, веселковий, крістанівка, християна і веселкова. От, молодці, даже і крістанівка, даже тут такі маленькі вміють. Ми взагалі вчили. Вже забули починатися. Ми забули починатися. Як починається пісня? Ти пам'ятаєш? Рай розвився. Рай розвився. Ні, Господь веселився. Молодець. Господь веселився, що на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. Церкву збудували з трьома престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. На першім престолі то Різдво Христове. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий родився. На другім престолі Василій Великий. Рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. На третім престолі
святе водохреща. Рай розвився, рай розвився, Господь веселися, що на світ Син Божий родився. Ой, молодь. А Різдво Христове радість нам принесло. Рай розвився, рай розвився, Господь веселися, що на світ Син Божий родився. Василій Великий з Новим роком каже: рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. Святе водохреща воду нам посвятить. Рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що на світ Син Божий родився. Ой, молодці, ой, як ви ж гарно, які ж ви гарні всі, як же ж ви гарно співали. Які ж ви дорогенькі мої дітки, що ви бабушку не забуваєте. Але ми свіжі вірш для вас. Останній. Давай. Так, що от, любий. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає. Славімо його! Так, приступаємо. Власне, з торбою. Давай торбу. Давай торбу. Торба наперед. Так, а ну, я дохід дам. Ой, ой, а що ж ми так? Ми ще поцілуємо, бабу Катю, ми ж як завжди перві до вас. Ну, перві ж, у первій хаті треба житой. Треба житой? Так. Я! Помидорчики витягти. Та ні, достатньо. А холодчику до холодцю хрону ось принесу. Все добре, бабу. Давайте побудьте з нами краще. Та я вже. Ми вже біжимо. Побудьте з нами краще. Ні, чашу. Да? Ма, ззаді тебе скільки чашок? Глянь, скільки ззаді тебе чашок. Поворот і скільки чашок? А ну, чашок. Ви знімач, мама, я так точніше. Mm-hmm. Давайте я. Ні. Боже, Оксана, чому ти смачно? Це раз ніколи хрестинівці, знаєш? Ти буде компромат на мене. Не пуй до цього, не пуй. Це до нас. Крило. Оксана мене навіщає. Раз ніколи. Та ну чого, якраз перед Новим годом мені так гарно. Ви провадили старий новий, чи той старий рік, а стріли новий. Так що на другий день Люда була, Остаперко. А, клас. А, і так я от і живу добрими ходять, людьми. Ходять-бродять. Да. Живу клас. Добрими людьми. Ну тут такий, знаєш, козирний клас, красивий. Мені ото хорошо, що я... Все то ворочаюся та ходжу в магазин. То я пішла, людей побачила, побалакала з ними. Да. І я тоді живу. День грошей. Пішли день грошей. Сьогодні день грошей? Да. Мені Фея принесла сьогодні 50 гривень. Хто брехве? Фея зубна, в неї зуб випав. А, прилетіла Фея і принесла вночі. І принесла 50 гривень. От що, вона умничка. Вже Різдво прийшла не дарма. Ну, тож не потеряйте. А що вам з рослим? Щось... Ні, дякую, ми вийшли, ми тільки вибралися. Ми у нас перша хата, як завжди. Ну, ви то... Обще, як ми буде, то і здоров'я, то все й буде. Це я правда. Думаю, так. Це правда. Ви молоді, гарні. Дякую. Так що, должне все у вас збуватися. І вам. Хай, так, хай ваше щастя, любов і достаток дякую, нападає. Дякую, бабу Катю. З Новим роком, з Різдвом. Спасибо. Дозволила. Що дозволила? Поколядувати в неї. Нам час добре. Все нам дозволяє. В неї поколядувати, щось з'їдять. А що, все? Чого такий короткий день? І бережіть себе. Та ну, хай вам Бог дає всього хорошого. О, спасибо, спасибо.